Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Близько 50 тисяч медиків можуть звільнити через реформу медицини. Про це сказав міністр охорони здоров'я. Чи скорочуватимуть лікарів на Тернопільщині? І що буде з медреформою? Відтепер фізичні особи-підприємці, які мають дітей до 10 років, можуть отримати державну допомогу. Гроші виплачуватимуть у період карантину, починаючи з травня. Відсьогодні абітурієнти, які зареєструвалися для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, можуть змінити місце складання тестів. Жителя Теребовлі, який вирощував коноплі у своєму гаражі, можуть оштрафувати на 8,5 тисяч гривень. Під час реформи системи охорони здоров'я медиків Тернопільщини не скорочуватимуть. Про це сьогодні розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. За його словами, закриють лише станцію переливання крові у Теребовлі, оскільки в ній немає потреби. Інші медзаклади області закривати не будуть. Нагадаю, міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що медичну реформу змінюють. За його словами, через реформу, яка діє зараз, в Україні можуть звільнити близько 50 тисяч медпрацівників і закрити 332 лікарні. Змінити медичну реформу потрібно, щоб медзаклади не закривали, а дофінансували, а працівників не звільняли і підвищили їм заробітну плату. Це Тернопільська міська дитяча лікарня. Зараз вона приймає лише дітей та їхніх батьків, хворих на COVID-19. Директор закладу Андрій Артемович медреформу коментує так. Знаючи зміст реформи, я можу підтвердити, що вона є дуже ефективна. Вона чітко прив'язана до економічної моделі держави і залежно від того, який ріст економіки державі, таке фінансування медичної галузі в тому числі. Туди, де підуть пацієнти, фінансування повинно йти більше, ніж туди, куди вони не підуть. Проте, звичайно, що зважуючи на те, скільки відсотків в бюджеті України йде на медицину, то воно потребує збільшення. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук телефоном розповів, що під час реформи в області медпрацівників не будуть скорочувати, бо заклади вже реформували. Було проведено дуже коректні реформи, де максимально збережені робочі місця. Треба закрити станцію переливання крові в Теребовлі, тому що вона не потрібна вже до років 15, як вона не працює взагалі. Нема потреби в такій станції. От. А загалом все те, що працює, так і працює. То ми не бачимо ніяких таких різких скорочень. Там буде десь рік, то людина пенсіонер там чи не справляється з обов'язками, її будуть звільняти там чи. Але це питання зараз є всі керівники неприбуткових підприємств. Вони вирішують, кого бюджету ми непогано на рівні України дивимося. Тож ми провели поступово конкретні заходи по нормалізації робочого часу і робочих ставок і фізичних осіб, щоб ми могли повністю, скажімо так, війти в реформу з 1 квітня. А це директор Київської клінічної лікарні номер 9 Михайло Валюк. Її перепрофілювали на приймання хворих на COVID-19. Через це пацієнтів стало менше, відповідно і грошей, оскільки запрацював головний принцип реформи – гроші йдуть за пацієнтом. Лікарі ж за квітень отримали б меншу зарплату. Ми не можемо набрати на свої ліжка кількість хворих, щоб потім отримати кошти за них, для того, щоб ми могли виплатити людям зарплату прилічну, забезпечити цих хворих медикаментами, другими медичними засобами, а також продуктами харчування для їх трьохразового хоча б харчування. Про цю ж проблему говорив нині і міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він пропонує профінансувати спеціалізовані медзаклади в такому ж обсязі, як минулого року. Де братимуть додаткові гроші, не повідомив. Реформу запропоновано і розпочато командою Уляни Супрун коментує так. Медреформа у тому вигляді, яку ми отримали, означає звільнення близько 50 тисяч медичних працівників. Вона передбачає закриття 332 лікарень. Степанова на посаду міністра призначили 30 березня. До нього цю посаду займав Ілля Ємець. Він працював 26 днів. Перед ним Зоряна Скалецька. Вона очолила МОЗ в серпні. Обоє теж не підтримували розпочату реформу, але змін до неї не вносили. Павло Костонюк працював заступником Уляни Супрун. Він каже, зміни, які хоче внести в реформу Степанов, це повернення до колишньої схеми фінансування не людей, а ліжкомісць. Це не можна називати продовженням реформи, це її фактично зупинка на вторинному рівні. Наслідки цього дуже прості. Вони полягають в тому,
тому, що нічого для нас, як пацієнтів, мінятися не буде. Тобто ми як приходили і покладалися тільки на випадок, що нам пощастить з якимось хорошим лікарем, а так і далі будемо. Тобто система сама не буде стимулювати якість. Другий етап реформи стартував 1 квітня. Він передбачає, що пацієнт може вибирати, в якому медзакладі йому отримувати допомогу. А Національна служба здоров'я платить медустановам за надані послуги. Цими грошима тепер розпоряджатиметься сама лікарня на свій розсуд. А рівень зарплат прописують в колективному договорі. За даними НСЗУ, 954 заклади з тих, які підписали контракт, отримають більше коштів, ніж попередній рік з державного бюджету. Різниця складе від 4 тисяч гривень до 277 мільйонів. Ще 176 отримають до 10% менше, ніж отримували в минулому році коштів субвенції. 107 закладів менше від 10 до 30%. 331 заклад менше, ніж 50% від медичної субвенції. Діана Ярошенко, Дарина Коломієць, Олеся Котубей, Олександр Прозоров, Валентин Грінберг. Новини на Суспільному. Тернопільщина – третя область в Україні після Чернівецької та Вінницької за кількістю людей, які одужали від COVID-19. На сьогодні це 188 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу в області виявили 12 випадків коронавірусу. Це вдвічі менше, ніж минулої доби, каже Володимир Паничев. За його словами, обстежили вчора 300 осіб. Найбільше хворих на COVID-19 залишається у Кременецькому районі. За добу там виявили 5 випадків, розповідає епідеміолог. На 6 осіб зросла кількість хворих у Шумському районі. На сьогодні там хворі 114 людей. Починаючи з 30 квітня, у нас зберігається тенденція до зменшення кількості підозр та кількості лабораторно підтверджених випадків. Кількість хворих збільшилася за рахунок Кременецького району, де за добу додавалося 5 чоловік, в тому числі з Почаївської ОТГ – 4. Із загальної кількості захворілих в Кременецькому районі 275 випадків, 144 – це випадки, власне, по Почаївській ОТГ. Збільшилася кількість захворілих в Шумському районі на 6 випадків. Всі дорослі, 3 випадки з міста Шумська, власне, і 3 випадки із сіл району. На один випадок збільшилось число захворілих в місті Тернополі. Це чоловік старшого віку, близько 80 років. Загалом в області коронавірус виявили у 935 осіб, з них 874 дорослих і 61 дитина. Працівники лабораторного центру із початку пандемії методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 5943 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так, як сказав Володимир Паничев, найбільше хворих залишається у Кременецькому районі, це 275 осіб, у Монастириському районі 183 хворих, у Шумському 114. У Тернополі 82 випадки, у Бучицькому районі 62, у Чортківському 53, у Заліщицькому 43 випадки, у Козівському районі 25 хворих, у Лановецькому 19, у Збаразькому 14, у Борщівському, Гусятинському і Тернопільському районах по 13 хворих, у Теребовлянському – 11, Підгаєцькому – 5, Підволочиському – 4 і Бережанському та Зборівському районах найменше хворих, там по 3 випадків. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 487 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 13184 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 2097 пацієнтів одужали, померли 327 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше хворих залишається у Чернівецькій області – 1985, далі йде місто Київ – 1651 хворий, і на третьому місці Івано-Франківська область – 1037 випадків. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 935 випадків, і найменше хворих у Луганській області – там 42 випадки коронавірусу. Додаткову державну допомогу можуть отримати фізичні особи-підприємці, які мають дітей віком до 10 років. Також ця допомога передбачена для осіб, зареєстрованих у центрі зайнятості, як безробітні. Про це повідомив директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, згідно із постановою уряду номер 329 від 22 квітня, Кабмін надаватиме допомогу у період карантину із травня і за один місяць після завершення карантину. Така допомога надається підприємцям, які перебувають на спрощеній системі оподаткування,
та є платниками податків першої та другої групи. І сплатили єдиний соціальний внесок за весь 2019 рік. У разі, коли фізична особа-підприємець зареєструвався у 2019 році, то сплата єдиного соціального внеску має повністю бути від моменту реєстрації до закінчення року. Розмір цієї допомоги складає в залежності від віку дитини. Віком до 6 років – це 1779 гривень. Віком від 6 до 10 років – це 2218 гривень. Необхідно звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем проживання або надіслати пакет документів. А саме, які документи? Це заява, яка затверджена цією ж самою постановою, та копію свідоцтв про народження дітей, та довідку, долучивши довідку з пенсійного фонду про сплату єдиного соціального внеску форми ОК-7. Також можна подати ці документи через там, де створена об'єднана територіальна громада, через уповноважених осіб об'єднаної територіальної громади і або уповноважених ними осіб у відповідних селах об'єднаної територіальної громади. Ці ж документи можна подати в електронному вигляді через веб-ресурс Міністерства соціальної політики. Для цього також потрібен електронний підпис і оформити електронну заяву, каже Вадим Боярський. Голова Тернопільської громадської організації підприємців Галичини Ольга Шахін прокоментувала цю постанову. Приватні підприємці – це люди, які на свій власний ризик відкривають справу, завдяки якої сплачуються податки на нашу державу. Люди, які дають робочі місця. І сьогодні, коли вони майже посиділи 2 місяці в карантині, держава дає 2 тисячі для дітей, яким виповнилося 10 років. Дивує позиція влади. Чому 2 тисячі? На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 4725. Скажіть, як можна на 2 тисячі гривень прожити? Як на сьогоднішній день можна дитину прогодувати, а коли їй 10,5 роки і не потрібно їсти? Усіх підприємців єдине бажання, щоб нам влада не заважала. Від сьогодні до 18 травня абітурієнти, які зареєструвалися для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, можуть змінити місце складання тестів. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Такі нововведення, за його словами, передбачили через карантинні обмеження. До прикладу, якщо учасник ЗНО 2020 навчався у Тернопільському коледжі, але проживає в іншій області, він може складати тестування за місцем проживання. Також місце складання ЗНО можуть змінити ті абітурієнти, які проживають на відстані понад 150 кілометрів від пункту тестування. Що потрібно для того, щоб змінити місце складання тестів і хто може це зробити? Юрій Шенюк розповів нам телефоном. Для цього потрібно керівнику закладу контактувати з тою дитиною, ну і підтвердити, що вона буде складати тестування на своїй території, де вона проживає зараз. Що для цього потрібно? Треба на сайті Українського центру оцінювання якості освіти зайти на сторінку керівнику закладу освіти, там є спеціальна така рубрика. Зайти не можна будь-кому, оскільки вхід здійснюється за логіном. Заклади освіти мають ці логіни паролі, і вони можуть цією сторінкою користуватися. В цій сторінці вказано алгоритм внесення цих змін. Керівнику закладу освіти потрібно завантажити зразок клопотання. В цьому клопотанні вказати повну назву закладу освіти, вказати прізвище, ім'я по батькові та домашню власне адресу тих дітей, яким потрібно внести зміни. І відсканувати це клопотання цього листа і відправити на вказану адресу Івано-Франківського регіонального центру оцінку якості освіти. Тоді регіональний центр внесе зміни до бази даних тих чи інших учасників і вже в запрошенні на тестування в них буде вказано пункти тестування за місцем їхнього проживання. Начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома розповіла, що ЗНО розпочнеться 25 червня. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 25 червня до 17 липня, адже нам потрібно певний процес для того, щоб ми отримали результати зовнішнього незалежного оцінювання, щоб учні могли подати або абітурієнти ці результати у вищі навчальні заклади. Думаю, що уже змін будь-яких не буде. Навчальний рік має закінчитися до кінця травня, і процес зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться вчасно. Хочу ще один момент наголосити, що на початку червня відбудеться
пробне зовнішнє незалежне оцінювання. І до 15 червня учні 9 класів обов'язково отримають свої свідоцтва. На сьогоднішній час ми обговорюємо щодо пунктів тестування. Кількість їхня буде збільшена за рахунок того, щоб учнів у аудиторіях було менше, як 15 чоловік. І неодноразово ми спостерігали попередні роки, яке відбувалося скупчення абітурієнтів, так, учнів, які брали участь в ЗНО, під навчальними закладами. Тобто ми на сьогоднішній час хочемо уникнути цього скупчення під навчальними закладами і збільшити дистанцію між учнями під час зовнішнього незалежного оцінювання саме в аудиторії. Як повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк, попередньо в області має бути 43 пункти тестування, їх також розмістять у містах обласного значення. Зараз Центр оцінювання якості освіти має затвердити список цих пунктів, а також розробити рекомендації щодо карантинних норм під час складання ЗНО, каже Юрій Шанюк. За його словами, цьогоріч найбільше абітурієнтів зареєструвалися на ЗНО з української мови та літератури. Його складатимуть 10 232 учасники, найменше зареєструвалися для складання іспанської мови – це 3 учасники. І навчальний рік для школярів Тернопільщини завершиться дистанційно. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, таке рішення прийняв уряд, продовживши карантин у школах до 22 травня. Ольга Хома розповіла, як виставлятимуть підсумкові оцінки учням шкіл. То що рекомендує Міністерство освіти на сьогоднішній час? Це оцінювання і виставлення оцінок за рік, тобто за семестр, за оцінками, які дитина отримувала під час навчання, коли вона навчалася в закладі загально-середньої освіти. Хочу зазначити, якщо дитина не брала участі в дистанційному навчанні з поважних причин, оцінювання семестрове має бути на користь дитини. Однозначно, вчитель не має враховувати, скажімо, десь, можливо, були якісь моменти того, що дитина десь чогось недопрацювала і мала нижчу оцінку. Тобто, ще раз наголошую, оцінювання як семестрове, так і річне має бути на користь дитини. Якщо дитина брала участь у дистанційному навчанні, педагогічний працівник оцінював, тобто давав якісь самостійні контрольні роботи, враховуються як поточні оцінки під час навчального процесу в навчальному закладі, так і оцінки, які учень отримав під час дистанційного навчання. Але також хочу наголосити, що однозначно на користь дитини. Нагадаю, цьогоріч Міністерство освіти і науки скасувало державну підсумкову атестацію для учнів 4-х і 9-х класів. На 47-річного жителя Теребовлі, який вирощував коноплі у своєму гаражі, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив начальник Теребовлянського відділу поліції Андрій Купчак. За його словами, чоловіка можуть оштрафувати до 8500 гривень або ж арештувати на 6 місяців. Більше про це дивіться далі. На цих кадрах ви бачите, як поліцейські проводять обшук у гаражі жителя Теребовлі. В приміщенні вони знайшли теплицю з коноплями. Для вирощення конопель теребовлянець обладнав систему тепло- та гідроізоляції, встановив лампи, підігрівач і термометри. Під час обшуку поліцейські вилучили 17 кущів конопель. Також у чоловіка знайшли висушене листя цієї рослини. Чоловік пояснив, що сировину вирощував для власних потреб. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Частина 1 статті 310 Кримінального кодексу України – це незаконний посів або вирощування конопель у кількості від 10 до 50 рослин. Вона передбачає штраф від 1700 до 8500 гривень, арешт терміном до 6 місяців або обмеження волі терміном до 3 років. Усі рослини правоохоронці вилучили та передали на експертизу в Науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Триває слідство. Сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.